Всіх вітаю. В цьому новичковому відео покажу, коли і як робиться весняна окольоровка брунькою. На даний час в нас 4 квітня 2024 року. Ось цю окольоровку я робив в тому році, 23-го року, в серпні місяці. На 4 квітня вона вже почала прокидатися. Ось отак. Ось. Поруч є, де не прижилось, не прижилася наша брунька. Зараз будемо робити окольоровку в квітні місяці. В принципі, вона робиться так само, як і в серпні. Ну, зараз вам покажу. Так, що нам потрібно? Нам потрібен живець, який ще не прокинувся. До цього часу краще тримати їх або у холодному підвалі, або в холодильнику. В цьому році я тримав свої живці в підвалі. Так, що ми робимо? Ось тут ми робили в серпні місяці окольоровку. Брунька не прижилась чомусь. Будемо робити з цієї сторони. Ось ми зрізали бруньку. Це робиться гострим ножем. Тепер робимо ось тут такий зріз і вставляємо. Все це треба дуже швидко обмотати. Я використовую звичайну окольоровочну плівку. Вітряно треба все робити швидко. Воно на камеру не дуже зручно, але все одно покажу. Ні в коєму разі не замотуйте саму бруньку. Ось у нас 4 штуки, це в нас квіткові, а там ось посередині, ось маленька, то ростова, ото вона нам і треба. Якщо навіть коли ви отримали живці, у вас оці ось бруньки, ну, повідпадали, вони вам не треба. Це квіткові, вони тільки тянуть. Вам потрібна ось оця брунька. Вона дуже маленька і практично не видно. Все, тепер трохи вище, там сантиметрів 5. Зрізаємо сікатором, замазуємо замазкою і чекаємо десь через 2-3 тижні. Я думаю, почне вже йти в ріст. Забув сказати, коли оця брунька піде у ріст, треба буде зрізати ось отак над брунькою. Ось як це зроблено було весною ось цією підчепою. Ось починається брунька, зрізається і замазується садовою замазкою. Ось і все. Нічого складного, все дуже просто. Скажу вам так, якщо не робити, не пробувати, то нічого і не вийде. Всім дякую за увагу, до побачення.